Колись у неї було все. Молодість, краса, багато прихильників. Мені з тобою дуже хорошо. Не уході. Єдина згадка про минуле – таємничі зізнання від давнього шанувальника. Яка чудовищна ошибка – то, що ми потеряли друг друга. Ольга Остроумова та Ольга Вечкілєва у романтичних історіях кохання в серіалі «Бажана». У будні о 20-й на «Ентерфільм». «Ентерфільм» – канал улюблених фільмів.